Чи існує велосипедна культура в Івано-Франківську? Мирослав, який вже більше 15 років їздить на двоколісному транспорті, каже, що велокультура є лише поки між велосипедистами. Що ж до пішоходів, то бувають випадки, коли люди з пішохідної зони переходять на велосипедну. Тим самим перешкоджають велоруху. Велодоріжки – це класно, це відділена смуга, що ти собі їдеш спокійно, але людей ж багато є. Вони можуть стати, і зазвичай от такі випадки, коли дуже багато люди не розуміють, що таке велодоріжка, то навіть легше їхати по простій асфальтованій дорозі. Хлопець також каже, тішить те, що кількість велодоріг у місті зростає, проте є й свої нюанси. Коли ти маєш деякий накат, тобто ти собі крутнув педалі і котишся фактично. Коли бруківка, то вона трішки тормозить твій хід. Тобі треба більше сил затрачати, щоб крутити педалі. Тому я думаю, бруківка не менш практичніша, ніж, наприклад, був би той же самий асфальт, червоний асфальт прокладений. Прошу, ви знаєте, що тут велосипедна доріжка і тут велосипеди мають рухатись? А чому ви ходите по ній? А ми не замітили. Ага, тобто надалі ви будете старатися? Так, ми будемо ще. Ми знаходимося на одній з головних вулиць Івано-Франківська – Галицька. Тут розташована велосипедна доріжка, по якій не тільки їздять велосипедисти, але й ходять люди. А ви знаєте, що це велосипедна доріжка для велосипедистів, а не для пішоходів? А чому ви йдете по ній? Бо хочемо. У департаменті житлової комунальної політики погоджуються з тим, що асфальтована доріжка практичніша, аніж з бруківки. Власне, за новими стандартами зовсім скоро буде нова велодоріжка на набережній імені Стефаника. Намагаємося розвивати велоінфраструктуру в місті усіма доступними нам способами. Ми все ж обмежені в деяких питаннях. Я навіть причислю це, передусім це досвід, так, досвід, ну, якого у нас ще поки що мало, ми швиденько його накопичуємо. Це технології, яких бракує нам, і матеріали, а також фінансування. Маємо право очікувати, що досить скоро результат буде вже трошки вищої якості на інших об'єктах. Велику надію покладаємо зараз, наприклад, на велодоріжку з тротуаром на набережній. Чи існує культура велосипедна в Івано-Франківську? Вирішувати вам. Наталія Цепліцька, Андрій Шустикевич, ТРК «Карпати».